Так відкрили виставку народного мистецтва, присвячену 28-й річниці Незалежності України. Тут свої роботи презентували 20 митців. Серед них – вінничанка Галина Данилюк. Жінка вишиває 76 років. Зараз ми вільні, і це дуже багато значить. То, що тебе ущемляли, що ти повинна зробити, щоб вона була дешевша продукція, щоб більш випадок. А зараз ти розвиваєш свої способності. Цю жінку на полотні зобразив Микола Бондар. Її він побачив на листівці. Сьогодні картину «Незнайомка» презентує на виставці, приуроченій Дню Незалежності. Зараз у нас незалежність є в усьому. І кожен може написати те, що він хоче. Я більше всього пишу жінок, які дають для України захисників. Щирі українці, які хочуть дуже завжди жити у вільній, прекрасній державі. Хтось тільки мріє, хтось щось робить для того. А наші художники, ті майстри, які сьогодні працюють в традиційних видах народного мистецтва, вони не просто мріють, вони конкретно працюють на ось цю тему нашої держави, нашої України. На виставці представлені роботи з обласного пленеру художників, роботи гончарів, різьбярів, вишивальниці та ветеринаркарки. Івана Дзівінська, Вадим Немчак. Новини на Суспільному. Вінниця.